Кріщук, Гринько, Калиняк, Соліс, Кочкін, Кочкін, Данило. Добре, не забудь, ти можеш присісти поки що. Вийдеш тоді, як треба. Тоді ви так сунете ножку. Ваше це поверну. А, ваш стоп. Це стоп.
бартер окей, так як він чекає. Звідки знаєте, який спосіб треба зробити? Добре, дивимося, нога, рука. Перше дивимося хом кесаветана. Нашої сторони, крім вас. Так,
лагерь на 6 на 6 дней. Всі за грума.
Давай заплатимо, у мене спеціально.